тоже какой-то элемент борьбы, как бы вот. Возможно, было много людей. Якщо ви відчуваєте, що від домашньої ікони вам погано, трапляються біди, якісь негативні події, то найкращий варіант – зняти. Писна ікона – це один із самих перших історично видів ікон. Ці ікони створювалися, щоб не бути вбитими від церковних. Є гріхи сатаніста, які забороняють сатаністу вбивати інших людей, гвалтувати інших людей. Що становилось тільки інтереснее. Сцена. Люди аплодують. Право овації. Екстрасенс видел даже роли актрисы. Может, сымитировать.